Аби бути одним із найбільш привабливих для життя міст України, не обов'язково мати найвищі зарплати та багато населення. У Івано-Франківську провели тематичну панельну дискусію. П'ятеро спікерів висловлювалися з приводу того, чому обрали для життя та розвитку саме це місто. Голова Сєвєродонецької райдержадміністрації Роман Власенко поділився власними враженнями від Івано-Франківська. Каже, нині комфортнішого та безпечнішого місця в Україні годі й шукати. На сьогоднішній момент в контексті збройної агресії Російської Федерації тут є житло вільне, є, можливо, тут питання вартості оренди, але тим не менш тут немає дефіциту житла. Плюс можливості для подорожей на європейські країни, в Європейський Союз, можливо, це не для всіх, але тим не менш є така можливість, і логістично це краще. Місто свободи. Таким Івано-Франківськ є для Наталії Гергелюк. Представниця жіночого конгресу декілька років мешкала у столиці. Івано-Франківськ вважає безпечним і комфортним містом для життя та кар'єрного зростання. Івано-Франківськ, він завжди був проєвропейським містом, і люди, які тут проживають, вже мають дуже чіткі сформовані цінності і бачення. І враховуючи наш менталітет, дуже популярний є якраз самозайнятість осіб. І ми бачимо велику насиченість приватними маленькими бізнесами, середніми бізнесами. І з мого власного досвіду, то це чудове місто для розпочинання різноманітних ініціатив і з можливістю їх розвитку, масштабування і переродження навіть у всеукраїнський масштаб. На дискусію прийшли десятки людей. Активно ділилися своїми думками про місто Франкове. Киянка Марія свій переїзд до столиці Прикарпаття планувала ще до повномасштабної російської збройної агресії. Їй імпонував менталітет галичан. Коли наступні події набули неабиякого драматизму, не вагаючись, обрала для прожиття Прикарпаття. Тут, на мою думку, дуже класні дитячі садки. Мені, в принципі, зараз ще не актуально, але, наприклад, своїм друзям з дітьми я часто раджу про те, що якщо ви будете планувати переїзд в якесь місто, передивіться до Франківська. Тут класна освіта, тут класні садочки, тут дуже хороша атмосфера, яка є правильною, на мою думку. Правильною з точки зору того, що тут, знову ж таки, є можливість навчити дитину українській мові. Дівчина окремо виділяє темперамент івано-франківців. Вважає цей показник найважливішою складовою для комфортного проживання. Люди тут дуже розслаблені. І вони не є такими в тонусі, вони нікуди не поспішають, або принаймні я їх не зустрічаю, тих, хто поспішає, тих, хто може нахамити. Тобто мені тут жодного разу за цей період не нахамили. Дискусія засвідчила, більшість людей, які евакуювалися до Івано-Франківська, мають намір постійного проживання та розвитку власного бізнесу. Задля того, аби місто отримало ще більші можливості. Віталія Куч, Руслан Копанчук, новини на Вежі.